І до оперативного у річці Либідь знайшли тіло 25-річного військовослужбовця. Чоловік перестав виходити на зв'язок на початку січня. З заявою про зникнення сина до правоохоронців звернулась жителька Вінницької області. Цілодобові пошуки тривали 10 діб. Залучили кінологів зі службовими собаками, водолазів, рятувальників. І ось чоловіка таки знайшли, але мертвим. Тіло виявили на дні річки. Причини загибелі нині з'ясовують. При перегляді камер відеоспостереження правоохоронцями дійсно було встановлено, що даний громадянин в день зникнення перебував в районі залізничного вокзалу «Київ-Пасажирський», де проводжав на потяг своїх друзів по службі, а після цього зник. Під час проведення пошукових заходів з розшуку даного громадянина було опитано десятки свідків та очевидців. Цілодобово наряди поліції відпрацьовували маршрути руху зниклого та встановили, що чоловік останній раз перебував біля річки Либідь. В результаті ми знайшли у воді труп 25-річного вінничанина.